Закінчилась вакцина «Модерна» на Кіровоградщині. Відтепер в наявності її більше не буде. Про це розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я Оксана Макарук. Для ревакцинації тих, хто отримав першу дозу щеплення вакциною «Модерна», використовуватимуть вакцину «Файзер». Цього тижня у Кропивницькому працюють три центри масової вакцинації. Два з них – у приміщеннях міськради і Критого ринку. Крім того, в нас працює центр вакцинації з понеділка в епіцентрі. Центр номер 2 первинної медико-санітарної допомоги забезпечує бригадою медиків, які також щоденно виконують щеплення. По даним по вчорашньому дню, там було щеплено невелика кількість людей, близько 30 осіб, але я вважаю, що доступ населення туди значно більший, і там є належні умови, і зручно зробити щеплення, ну, скажімо так, вирішуючи свої побутові проблеми. Тому я пропоную... Три урановидобувні шахти області відновили свою роботу. Вони не працювали 5 днів. На підприємствах не було пального, а шахтарям затримували зарплату. Наразі Схід ГЗК виготовив та відвантажив державного підприємства НАЕК «Енергоатом» понад 30 тонн уранового оксидного концентрату на майже 100 мільйонів гривень. Втім, за словами голови Незалежної профспілки гірників області, коштів вистачить лише до кінця місяця. НАЕК перерахував в понеділок зранку кошти, десь приблизно в обід, напевно, то закупили зараз диспальне паливо, і з сьогоднішнього дня, з другої зміни, це поставлять паливо на структурні підрозділи, на шахти, ми почнемо працювати. На цьому тижні потрібно платити аванс, знову ж потрібно на наступний місяць закупити матеріали, щоб розуміти, яким чином ми будемо працювати. Володарями чергової відзнаки у рамках міжнародної програми «Twinning Plus» стали олександрійці. Це навчальна програма, націлена на реалізацію спільних проєктів з іншими європейськими школами. Вже 8-й рік її впроваджують в Олександрії у навчально-виховному комплексі номер 9. Ініціаторка і головна натхненниця – вчителька іспанської мови Олена Балуба. Це нагорода з дітками, я працювала, які випустилися в цьому році. Тому їм буде дуже приємно, що вони останній рік навчання в школі створили такий потужний, такий гарний, якісний проєкт, що отримали таку високу нагороду. Це дуже висока нагорода. В цьому році близько 870 проєктів номінувалися на цю номінацію. У 2021 році нагороду отримали за розробку «Сюрреалізм» у номінації «Проєкт іспанською мовою». Цей напрямок підтримує Міністерство освіти Іспанії. У рамках програми заклад щороку реалізує щонайменше 2-3 проєкти. Las niñas de Naurias peinándose el pelo, los niños pepinos comiendo caramelos. Спільно з друзями з інших країн олександрійські школярі пишуть вірші й твори іспанською мовою. Розробляють різноманітні проєкти, що орієнтовані на міжпредметні та міжнародні зв'язки. Це дуже гарна можливість працювати в команді. Наприклад, ми працювали над коміксом. Це щоб показати актуальні проблеми і розробили різні спостерігання щодо цього. Найцікавішим було опитувати людей щодо подальшого життя з COVID-19. Це дуже класна можливість почути різні бачення на це і поспілкуватися з різними людьми. Для учасників проєкту дистанційне навчання не було дивиною, адже вони працюють з однолітками з різних країн Європи та Близького Сходу, переважно в режимі онлайн. Крім того, учасники стають юними науковцями і успішно презентують свої роботи як слухачі Малої академії наук. Для мене це дуже гарна можливість поспілкуватися з носієм мови, зробити нові можливості в проєкті. У мене була тема гастрономія. Гастрономія – це для мене дуже цікава тема. І зараз я пишу наукову роботу про цю тему, тому що кухня – це для мене цікаво. 9-та школа в Олександрії до програми «Twinning Plus» долучилася щойно, вона стартувала в Україні. Тепер мають щорічне визнання та нагороди, а учні – привабливі перспективи у навчанні та розвитку. «Twinning Plus» – це найбільша програма, найбільша онлайн-спільнота для шкіл Європи.
і вона допомагає будувати співпрацю українських шкіл з європейськими. Головні учасники – вчителі. Вони домовляються та реалізують міжнародні проекти і вже до цих проєктів долучають своїх учнів. І учні, в свою чергу, мають можливість спілкуватися з однолітками з різних країн і навчатися на основі сучасних підходів і сучасних методів, європейських методів. Головна особливість олександрійських учасників програми – це знання іспанської мови. Наразі Олександрійський НВК номер 9 – єдиний заклад в області, що забезпечує вивчення цього предмету. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стержак, телевізійні новини, CBN. Продає картини, аби зібрати гроші на лікування онкохворого батька художниця із Кропивницького. Про хворобу дізналися майже місяць тому. Лікарі діагностували в Олександра Філякова рак сліпої кишки 4-ї стадії з метастазами в печінці та легенях. На лікування та курс хіміотерапії родині потрібно 150 тисяч гривень. Ознайомитися з роботами та замовити їх можна в інтернеті. Наразі на благодійному аукціоні продали 6 картин. Також придбати роботи Альони Філякової можна буде 25 вересня о 12-й годині у громадському просторі Кропхаб. Малюю з самого дитинства, займаюся професійно вже близько 15 років. Картини виставила всі ті, що є в наявності, і допрацьовую їх. Кожного дня пишу ще по 2-3 картини нові. То зараз настільки потрібно їх швидко зробити, що ночами я не сплю і пишу картини. День Незалежності Республіки Вірменія відзначили у Кропивницькому. Урочистості з нагоди 30-річчя країни пройшли біля пам'ятного знаку «Хачкар». До нього представники вірменської діаспори спільно з представниками влади поклали квіти. А ще нагородили спортсменів та представників культури й тих, хто прославляє вірменську діаспору в Україні. Весь світ, вірменська громада відзначає це велике свято для усіх вірмен. І не є винятком наша Кіровоградщина, тому що в нас дуже велика діаспора, яка щоденно працює над тим, щоб ділитися своїми культурними досягненнями і допомагати всім жителям нашого міста та області. І сьогоднішній захід – це той захід, який вкотре буде об'єднувати всіх нас разом на цьому святому місці. Меморандум про співпрацю підписали між педагогічним університетом та департаментом кіберполіції Нацполіції в області. Документ передбачає співпрацю з протидії кіберзлочинності в регіоні. На зустрічі обговорили підготовку кадрів для правоохоронних органів. Ректор університету Євген Соболь каже, фахівці університету вже неодноразово співпрацювали з правоохоронцями, втім завдяки угоді співпрацю поглиблять. Університет відкритий до співпраці. На сьогоднішній день задіють в якості перекладачів наших студентів, викладачів. Експертна криміналістична служба задіє біологів, хіміків. Ми очікуємо більш таку тісну співпрацю, яка буде безпосередньо пов'язана з залученням наших студентів, магістрів до практик на базі кіберполіції. У студентів появиться можливість залучати їх у складі робочих груп, фахівців для роботи над різними проектами, нормативно-правовими актами і в протидії кіберзлочинності. Також запитувати, отримувати різні відповідні консультації, висновки, рекомендації, методичні матеріали та інше. За даними синоптиків, 22 вересня очікуємо хмарну з проясненнями погоду та невеликий дощ. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду. Вдень пориви до 20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 7 до 12 градусів тепла, вночі плюс 3-9 градусів. У Кропивницькому вдень 9-11 градусів тепла, вночі від 5 до 7 вище нуля.